У черговий раз фізкультурно-оздоровчий комплекс Роденського «Радо» відчинив свої двері для учасників традиційного новорічного обласного турніру з волейболу. Хоча більшість команд учасниць не вперше грають саме на базі ФОКу, відомов цього спортивного майданчика завжди залишаються у захваті. Ми приїхали з Межевої, команда Межевського ДЮ США. Нам дуже тут сподобалось. Ми були в восторгі від спортзалу. Правда, ми тут вже не перший раз, але все-таки... Да, были, ну, было немного волнения, но сейчас мы собрались, мы выиграли, мы смогли. Зал просторный, он удобный, есть много места, чтобы размяться, есть маты, на которых можно, ну, начинать падение, разминаться. Цього разу на обласний турнір з волейболу з'їхалися дівчата 2000 року народження. Позмагатися у володінні м'ячем приїхали 8 команд з різноманітних куточків не тільки Донецької області. К нам приїхало 8 команд. Из городов Бахмута, Курахова, Межевой, Покровска. Ну и у нас две команды, всего 8 команд. Цей турнір можна сміливо називати історичним, адже востаннє на спортивний майданчик саме у такому складі вийшли одні з найсильніших волейбольних команд Роденського та Покровська. Вже наступного року дівчата поїдуть навчатися до вишів, а їм на зміну прийде другий склад команди. Мы собрали здесь девочек и 2000 года, и 2004. 2000 год – это уже возраст, который уходит в институты. Ну, они уже учатся. А младшие – 4-й год, 3-й год. Вот, мы ставим задачу для того, чтобы усилить подготовку младших девочек. Поэтому этот турнир, так сказать, и проводим. Набратися досвіду приїхала і волейбольна команда з Курахового. Дівчата значно молодші за своїх суперників. Проте саме для них на цьому турнірі у пріоритеті була участь, а не перемога. Я привезла дівчаток немного младше, ніж турнір 4-5 року. Ми приїхали, щоб набратися опиту у старших хлопців і показати свої можливості, що ми навчились. Однією з особливостей цьогорічного турніру стало те, що тут зібралися справді сильні команди. У скринці кожної з них чимало нагород та призових місць. Ми команда з міста Роденського. Ходимо ми тут по-разному. Некоторі ходять 3 роки, некоторі 4 місяці. Вчора результати були хороші, нам сподобалось все. Ми з Покровська, команда Покровська. У нас чудова команда, приїхали побіждати. Ми вже займали призові місця, так само, як на класичному волейболі, так і на пляжному волейболі. Ну, суперники доволі таки сильні сьогодні приїхали. Надіюсь, що ми побідемо, тому що у нас є сила, вот, у нас є підтримка. Участь приймаємо регулярно. В цей раз їхали достойні суперники, всі приблизно на одному рівні. Надіємося на побіду. Діти займаються хто 5, 4, 3 роки, і може більше є. Успехи неплохі, їздимо на обласні соревнования постійно. В призових містах часто буваємо. Звичайно ж, усі волейболісти знали про можливості своїх супротивників і ретельно готувалися до змагань. Адже заповітна мрія кожної команди – повернутися додому переможцям. Ми з Бахмута займаємося вже 3-й рік. Приїхали на ці соревнования, щоб виграти. Суперники доволі таки складні, від не буває легких. Завжди потрібно старатися викладатися на площадці. Тому що навіть якщо слабий суперник, а ти будеш ошибатися, то можна проіграти любому. Ми приїхали з Діносом, займаємося на базі спортивної школи. Приїхали, звісно, за перемогою, але команди сильні, будемо старатися. Безусловно, перемоги хочеться. Аби боротьба була дійсно чесною і врешті-решт перемогла найсильніша команда, змагання вирішили провести за схрещеною системою суддівства. Граємо по двом підгрупам, в кожній підгрупі по 4 команди. І потім грати будемо, перше місце виграє підгрупа, і грає з другим місцем в іншу підгрупу. Називається система «Крест-накрест». Для того, щоб виявити найсильнішого команду, необхідно грати по такій системі. Зустріч по різні боки волейбольної сітки кожної команди була по-своєму цікава та непередбачувана. Дівчата до останнього виборювали перемогу у кожному таймі. Але гру на справжньому професійному рівні показала команда, яка вже кілька років тренується на базі Роденського ФОКу. Дівчата забивали супротивникам гол за голом, не даючи їм ні хвилини перепочинку. Треба
активно підтримували своїх улюбленців і вболівальники. Кілька днів волейболістки з усієї Донецької області змагалися за титул чемпіонів. І у результаті напруженої боротьби третє місце у турнірі зайняла команда з Бахмута. Другу сходинку посіли спортсменки з Покровська, а чемпіонами стали роденці.